Рятуватимуть хворих на нових машинах. 22 швидкі отримала станція екстреної меддопомоги у Нікополі. Їх закупили обласним коштом. Автівки оснащені кардіографом, дефібрилятором та монітором пацієнта. Є пульсоксиметр, шийні комірці, кисневі балони, а ще спеціальні шини для транспортування поранених. Місцева станція екстреної допомоги обслуговує декілька міст. Нікополь, Марганець, Покрова, ще Новопокровську та Томаківську громади. Загалом там живуть майже 270 тисяч людей. Дуже раді, все підходить, поки не нарадуємося. Ну, вже в процесі буде більше нам зрозуміло. Я думаю, навіть сподобається всім хворим, ну, а нам в першу чергу. Ми сьогодні передали місту 22 нових автівки. З них декілька автівок – це повнопривідні, які будуть обслуговувати ту місцевість сільську. Є три реанімобіля для реанімації і нові швидкі. В цьому році ми вже оновили парк на 177 транспортних засобів. Я вважаю, що це дійсно перемога і для як Нікополя, Марганця, Покрова, так і загалом за всієї Дніпропетровщини.